Ювілейний Дон Кіхот. На сцені Донецького театру опери і балету 20 разів поспіль поставили балет Людвіга Мінкуса. Вистава відбулася в рамках 20-го фестивалю «Зірки світового балету». Головні партії виконували солісти Большого театру Росії. Все бачили наші кореспонденти. У фоє театру вже збирається гарно вбрана публіка. Оркестр налаштовує інструменти, а за лаштунками хвилюються артисти. Солісти Большого театру Катерина Крисанова та Андрій Меркур'єв вперше в Донецьку. Предвкушаю, що цей вихід – це удовольствие і вот это время, которое ты проведешь на сцене с новой труппой, с новым зрителем, это всегда такая немножко есть нота в этом интриги, так, ожидание чего-то, какого-то такого приятного чуда. Первое появление, ты даешь посыл в зал, если пошло, то зритель уже будет весь твой. А бывает, что начинает спектакль и не идет. Та цього разу глядачі здалися з перших па, як тільки на сцені з'явилися головні персонажі Катрі і Базіль. Енергетика примадонни і чарівність провідного соліста Большого театру вже підкорили публіку на різних сценах світу. А в «Дон Кіхоті» характери артистів розкриваються якомога краще. Мені здається, будь-який артист, який виходить в будь-якому спектаклі, не тільки «Дон Кіхоті», він вже приносить своїм появленням на сцену, він вже приносить своє, тому що это его культура, его отношение к этой профессии, его отношение к той определенной роли, которую он делает, это соединение партнеров. Сумний образ Дон Кіхота всім знайомий, а от балет у постановці Маріуса Петіпа, яка сьогодні вважається академічною, це історія кохання, радісне дійство, в якому немає місця трагедії. Это самый виртуозный спектакль, самый жизнерадостный спектакль, который несет свет, добро и счастье. Поэтому его зрители очень любят. «Дон Кіхот» – улюблений балет дружини президента Людмили Янукович. Про це знають і артисти, і донецька публіка. Фестиваль «Зірки світового балету» проходить під її патронатом. Перша леді відвідує практично кожну прем'єру. Ольга Коростельова, Ірина Ясиченко, Олег Подоприхін. Новини телеканал «Інтер», Донецьк.